Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Пам'ятаємо, наприклад, що вже почався опалювальний сезон. Пішли вже, очевидно, перші платіжки. І саме час поговорити нам про лічильники. Про те, що таке лічильники, чим вони вигідні і кому вони не вигідні. І як вони встановлюються, як все це оплачується і як все це працює. А інколи воно і дуже часто не працює. От чому так відбувається, про це ми все будемо говорити. Чесно кажучи, готуючи не перш багато ефірів я зробив на тему житлово-комунального господарства, в тому числі про лічильники говорили, і готуючись до сьогоднішньої передачі, зрозумів, що чим більше я розумію, тим менше я розумію в цьому питанні. Сподіваюся, що сьогоднішній гість нам все пояснить, що не зрозуміло, з задоволенням депутат Дніпровської міської ради. Людина з великим досвідом в ОСББ, в органах місцевого самоврядування, можливо, в тому числі з лічильниками, я так сподіваюся, Анжеліка Пилипенко. Радий бачити, пані Анжеліка. Доброго вечора, дякую. Ну от, перше у мене питання до вас, воно банальне, надзвичайне, я б навіть сказав примітивне, але я задаю там з таким закидкою на друге питання. А от скажіть, будь ласка, лічильники, вони вигідні? І наскільки вони вигідні? Порівняно з нормативним споживанням. У нас же є норматив, там, якщо у тебе немає лічильник, платиш за нормативом. А от якщо лічильник, то очевидно, що воно якось... А може і ні, я от почитав і так. У мене сумніви. Да. У будь-якому разі, якщо людина відноситься до споживання цих послуг економно, то лічильник вигідний. Якщо вона витрачає безмірно це, то безумовно лічильник невигідний. Ну а взагалі лічильник... От в чому, не знаю, ідеологія, або навіть не побоюсь цього слова, місія встановлення лічильників? Це ж очевидно, що для того, щоб людина бачила ті циферки, які там, ну і очевидно, що менше споживала, тобто економила. Ну дивіться, в залежності від тієї послуги, про яку ми будемо говорити. Та-да. Послуги дуже різниться на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про лічильники на електропостачання, то оці ще радянських часів лічильники, вони багато чого не рахували. І встановлення електронних лічильників, які передають самі показання там і так далі, вони були вигідні саме надавачу послуги. Тому що, ну, по-перше, вони рахують навіть самі на себе. Якщо у вас все вимкнено в квартирі, він буде рахувати сам на себе, він теж працює. Якісь там мікровати. Да. Тому, коли їх встановлювали, ці електронні лічильники, то дуже багато людей, вони були неприємно вражені тим цифрам, які потім виникали в платіжках. Так. Ну, якраз щодо електричних лічильників, то це найрозповсюдженіше. Тут, мені здається, ми вже звикли до цього давно, що це твій індивідуальний лічильник. Тут якихось особливих змін в ідеології, в менталітеті немає. А от там далі про інші лічильники. Ну, але ж є і лічильники на місця загального користування, до речі, які рахують електроенергію, яку ми витрачаємо на ліфт, на місця загального користування, освітлення цих місць, і вже це поділяється потім порівну на людей, які споживають це. Тому тут теж важливо такий момент. Ці лічильники вже не дають багато можливостей там. Ну, я знаю, що умільці є завжди. За те, що називається відкрутити, да? Да, але ці лічильники фактично вже ніяким чином не відкрутиш. Стосовно тепла і, наприклад, газу, це взагалі інша річ. Ви знаєте, що у нас було таке повсемісне встановлення оцих газових лічильників на будинки колись. Да. І я вам скажу, що я навіть була одним із ініціаторів створення такої групи в Фейсбуці «Свистать всіх наверх». Ну, тобто всі збиралися, якщо насильно приходили встановлювати лічильник на газ на весь будинок, всі сусідні активні ОСББ, ЖБК приходили на допомогу, обступали фактично, так, фізично відбиватися, бо іноді штовхали цих стареньких голів ОСББ, там були травмовані люди і так далі. Там було був пік кілька років, зовсім недавно ще був. Ну, власне, ця історія досі подекуди продовжується. Був пік до 17-го року. Ви знаєте, що тоді
якби оця громадськість, яка є активною ОСББ ЖБК, з усієї країни закидали потім Верховну Раду своїми зверненнями, і президента тоді закинула зверненнями стосовно того, щоб припинити це свавілля газовиків. І тоді під натиском у цій громадськості було прийнято закон, який зобов'язував газовиків спочатку встановити прилади обліку на поквартирно і тільки після цього дозволити їм встановлювати загальнобудинкові прилади обліку. Це дуже такий прогрес, я в тому приймала участь і дуже за цим пишаюся. Ну, давайте раз про це заговорили, а чому тоді, ну, ми говоримо про період до 17-го року, так. Як... пік, да? А чому тоді невигідно було встановлювати оці будинкові лічильники, на яких наполягали? Знаєте, газовики? Я ненавиджу взагалі оцей колгосп. Тому що хтось бережно відноситься до споживання якоїсь там енергії, будь-якої енергії. Хтось просто цим, вибачте, опалює собі квартиру. Ну, так буває. Хтось випікає там якісь пиріжки і продає після цього. Чому я маю сплачувати з ними в колгоспі на рівних долях? Ну, це не зрозуміла мені річ. Ну, тому що було так, на будинок ставиться загальний лічильник і на всіх мешканців, на всі квартири діл поділяється там. Ну, це несправедливо. Так само зараз нас заганяють в колгосп. Новий закон про житлово-комунальні послуги передбачає, що знову ж таки вже не будуть враховуватись показники лічильників поквартирних по воді, а буде оцей колгоспний лічильник на весь будинок. Я вибачаюсь. Але дуже велика різниця, коли я встановила собі прилад обліку на воду. На сьогоднішній день норма споживання, яка встановлена як справедлива норма, 9,98 кубів на людину в місяць. В реалії людина в найкращому вигляді, якщо вона там постійно миється, пере і так далі, вона споживає десь 3 куби. Ну, це різниця дуже велика. Якщо зараз новий закон про ЖКП передбачає, що оці показники взагалі не будуть враховуватись, то всі фактично потері, да, вони всі будуть лягати на наші плечі. І тоді буде так, хтось економить, хтось не економить, а будуть сплачувати всі в рівних долях. Ну, це не справедлива річ. А я ще думаю, буде так, що а чого я буду економити, якщо я знаю, що сплатити всім однаково? Включу я на повну. Так, і так. І тоді споживання буде значно більше. І неплатників буде значно більше. Чому сусід Петро не сплачує, а я маю платити і за себе, і за Петра? Я теж платити не буду. А це вже остаточний варіант відкату Знаєте, назад? Ви будете збирати своїх, щоб відбиватись? Буду. Це знаєте, яка ситуація? Я, до речі, коли тільки оцей законопроект готували, я ще була тоді в цій Національній Раді з питань ОСББ, я тоді дуже проти цього виступала. Ну, можливо, після цього мене і виключили з цієї Національної Ради. Тому що я вважаю, що оцей колгосп, він не сприяє ані економії ресурсу, ані фактично справедливому розподіленню цього ресурсу. Чому буду проти цього? Ну, на сьогоднішній день. Дякувати Богові, чесно кажучи, що це масивно не робиться в нашому місті, тому що у нашого водоканалу немає на це грошей. Грошей на це ніхто не дав. Тобто пропонують фактично ОСББ ЖБК за власний кошт встановити. І якщо вони, ну, знаєте, да, якщо вони не встановлюють, ну, якщо вони встановили, це класно, а якщо не встановили, вони мають встановити за свій кошт і після того розбити на всіх споживачів на 5 років, ну, якби фактично в розсрочку встановити нам такі прилади обліку. Вони не дуже зараз цим опікуються, бо вони кажуть, що в них нема грошей, і слава Богу, що їх нема. А от тут якраз ми підійшли ще одного. От в цьому питанні я точно заплутався. Чиїм коштом встановлювати лічильники? Тому що я читав і про те, що це мають постачальники встановлювати, і те, що це має компенсуватись з місцевих бюджетів, і те, що взагалі своїм коштом. Ну, дивіться, якщо ми подивимось на тих монополістів, які є власниками, ну, тобто газ і електроенергія, то там написано в законі, що вони мають встановлювати ці прилади. Начебто. І фактично, що вони будуть робити? Вони будуть в тариф нам закладати оці всі витрати. Ну, так же ж.
Ну, фактично. Ну, ми будемо говорити, що за це за їхній кошт. А що ще фактично може зробити це, нормальний капіталіст? Це за наш кошт. Що ми подивимось на тих надавачів, які є в комунальній власності, да, там, ну, водоканал там, і так далі, то ми тоді читаємо в законі, що там сказано, що це встановлюється за рахунок споживачів. Якщо споживачі самі встановили, знову ж кажу, там ОСББ чи ЖБК, самі встановили, це класно, здорово. Якщо вони не встановили самі, тоді водоканал повинен встановити за свій кошт, але розбити оці всі витрати на 5 років, ще раз кажу, як в розстрочку нам все виставити, потім все одно ми сплатимо тільки за 5 років за встановлення цього приладу. Тобто оте все, що от написано, що постачальники своїм коштом мають встановлювати лічильники, це все... Ну, вони начебто за свій кошт встановлюють, а потім за 5 років з нас це забирають. Якщо вони заклали це в тариф, то... Так, вони забирають фактично це. Єдине, що там цікаво так написано, що повірка, те, що було там раніше в тарифі, повірка, зняття, на транспортування на повірку цих лічильників з тарифу вони вилучили. Але ж все одно ми сплатимо за це. Все одно споживач сплатить, але це буде окрема платіжка. І все. Слухайте, я якось думав, що лічильники, якщо вони налаштовані на те, щоб мотивувати людину економити і відповідно платити менше коштів за спожиті ресурси, то вони вигідні споживачу і невигідні постачальнику послуг. Тому що людина йому менше платить коштів. І тому вони впираються там або свої такі якісь схеми, як от з будинковими лічильниками. А тут виявляється, що у нас якось це так побудовано, що... Ну, дійсно, ви праві. До цього моменту, як прийняли новий закон про ЖКП, дійсно так було, як ви кажете. Наприклад, я встановлюю лічильник обліку на воду холодну, і я зразу економлю, тому що не 9,98 в мене кубів виходить на людину, а в мене 3 куби виходить на 2 чоловік. Розумієте, да? І безумовно... Ну, вибачте, 9 кубів – це така цистерна. Ну, це багато. Це багато. Це фактично 10, 9,98. Ну, це дуже багато, ми стільки не витрачаємо. Навіть якщо ми будемо там, я не знаю, садівництвом займатися і поливати огород, ми не витратимо стільки. Тоді водоканал, ну, якби прискіпливо до цього ставився, не такий лічильник, оцей ми повіримо, цей не повіримо, цей встановимо, цей не встановимо. А на сьогоднішній день, коли монополістів підтримує законодавець таким чином, що потім буде колгосп, то ці лічильники вже для них не будуть мати значення. От всі ті потери, які є, вони будуть ложитися на нас. Будинкові, індивідуальні, в принципі, різниця тільки для споживача. Тоді індивідуальні не будуть враховані. От... Показники індивідуальних не будуть враховуватись. Буде по враховуватись по воді. Так. На сьогоднішній день, що ми маємо, наприклад, стосовно тепла? От, да, ще одне, не згадали. Тепло, ми говорили з вами про те, що якщо є горизонтальна подача тепла, то можливо квартиру врахувати і встановити лічильник на квартиру. Якщо ми говоримо, що є горизонтальна оця подача, що на подачі і обратки різні кімнати можуть знаходитися, то це фактично, ну, дуже складно встановити такий лічильник, який буде рахувати різницю між подачею і обраткою. Ну, там. Це якщо вертикальна? Вертикальна. Ну, ці стояки вертикальна, наші. Стояки, да. Так. Проте, якщо ми говоримо, навіть людина від... вимкнулася від загального теплопостачання і встановила індивідуальне опалення собі, так? Але вона на сьогоднішній день має сплачувати за опалення місць загального користування. Ви знаєте, да? Ну, там абсурдну ситуацію Кабмін передбачив, абсолютно абсурдно, тому що що виходить? Виходить, що треба комусь вираховувати, яким чином його доля у цієї людини, яка вимкнулася від загального теплопостачання, складає його доля от в цій загальній системі, на мій погляд. Це якщо при вертикальній розводці, так? Взагалі.
Взагалі, при вертикальній, при горизонтальній, вони мають сплачувати за опалення місць загального користування, навіть якщо вони відімкнулися від цієї системи. Тому що вважається, що підвал, він же ж підтримується певна температура, в під'їзді підтримується певна температура, і вони теж, як співвласники, мають нести свою відповідальність і коштом своїм також це дотувати. Мені дивна ситуація, що Кабінет міністрів передбачив якісь там складні схеми, там перерахування, нарахування, чогось іще. Це ми ще про попередні кабіни говоримо? Ні, про зараз. Ми говоримо про зараз. Якщо вони хочуть таким чином, логічно було б в обслуговування будинку це включити. Наприклад, як освітлення місць загального користування входить до тої оплати за утримання будинку. Логічно було б так само між всіма поділити і не виділяти оцих там вимкнутих, невимкнутих і так далі. Бо все одно це буде рахуватися по квадратних метрах. Ну, звісно. От. Але ж вони хочуть якусь окрему формулу там встановити. Це буде просто нереальна ситуація, і ніяким чином вони це не зможуть реалізувати. Так. Тоді де у нас виникають проблеми? Якщо з електричними лічильниками, ну, звична штука, розумію. Тут особливих змін не відбулося. У нас є проблема з лічильниками заводу, так. Тому що якщо у тебе навіть індивідуальний, то все одно ти будеш платити, як так, ви кажете, за колгосп. За колгосп. За колгосп. І, власне, те ж саме з теплом виходить. Ну, з теплом воно так і було. З теплом нічого не змінилося, бо з теплом це дуже важко. Якщо ми говоримо про, до речі, ви знаєте, що постановою Кабінету міністрів, здається, в 2008 році було заборонено встановлення індивідуального опалення газового. Угу. Електричного можна було, а газового було заборонено, тому що вважалося, що ви тоді у вікно своєму сусіду там це дме, там, ну і так далі, і так далі. На сьогоднішній день, виходячи з чинного законодавства, це можна робити, але в законі сказано, якщо на момент вступу в законну силу цього закону в цьому будинку або в цьому під'їзді більше 50% мають індивідуальне опалення. Це не є обов'язковим для всіх інших встановлювати індивідуальне опалення, але дається така можливість. І цим законом передбачено, що в органі місцевого самоврядування буде працювати постійно діюча комісія, яка один раз на місяць має приймати рішення щодо дозволення або недозволення вимкнення від загального цього опалення. Ну, індивідуальне газове опалення дороговато, мені здається. Навіть з лічильником, навіть при економії це газ. Чесно кажучи, у нас є в нашому будинку сусід, який каже, що він витрачає десь в 4 рази менше, ніж витрачаємо ми на опалення, тому що, ну, по-перше, він може собі підкрутити. Якщо він пішов на роботу, він може трошки там вимкнути це. А якщо він сам регулює, то він каже, що в нього дуже великі є економії. Цікаво. Так, і ще у нас почали говорити про лічильники, про тепло. Так. Да. Хотів вас запитати якраз. От коли сучасні всі будівлі вони будуються з цими горизонтальними розведеннями, з можливістю індивідуально якраз підкрутити, вимкнути, коли пішов, і все таке. У нас скільки? Ну, відсотків 90, мабуть, житлового фонду ще от з вертикальними цими стояками. І там час від часу хтось, я завжди читаю це там засоби масової інформації або там в соціальних мережах, хтось починає бодатись з тепломережами, тому що він не хоче, як в колгоспі, він хоче відключитись від централізованого опалення і зробити своє індивідуальне, там електричне чи газове, то вже питання. Але оскільки це вертикальний стояк, відрізатись зовсім неможливо, і тут виникає проблема, яка, мені здається, досі не врегульована. От ви почали говорити про Кабмін, пропонує якісь там штуки, але це настільки складні штуки, що... Це не врегульовано, як вам сказати, зараз вже законно це можливо. Неважливо, чи це горизонтальне, чи це вертикальне, там це можливо буде, якщо більшість людей це вже зробило на той момент. Проте, дійсно, є такі люди, які, ну, принаймні на 9-му поверсі, 9-поверхівки, вони хочуть відрізатись, а їх не відпускають. Такі теж моменти є. І іноді вони роблять це, знаєте, вже незаконним шляхом.
Ну, якщо ми будемо перераховувати, скільки законно чи незаконно встановлено цього індивідуального опалення, то десь відсотків 50 ми побачимо незаконно встановлено іноді цього Все ж опалення. таки. Ну, іноді так і роблять люди самі. Перестають платити, ну, але ж вони не відрізані. І їм то все одно нараховують. І тепломережа не може їм не нараховувати, тому що оці труби, які проходять по їхній квартирі, ці стоякові труби, уверх, униз, все одно ж вони проходять, вони ж їх не відрізали, вони ж їх там не законопатили, там не відрізали зовсім. На 9-му поверсі це було б логічно. Якщо це десь якийсь середній поверх, то це неможливо фактично. Тому це питання навряд чи буде врегульовано, тому що вважається, що якщо ви відрізались, ви маєте зробити таке, як би сказати, обмотку таку труб, щоб ви не отримували це тепло. Ну, ну, це таке, смішно. Ніхто це не буде перевіряти, тим більше ніхто не має права зайти в вашу приватну власність, якщо ви там нікого не вбили чи не порушили закон. Тому, ну, така ситуація дуже хибна. Мені здається, що більш доцільно було б, от колись у нас був міністром ЖКГ людина, яка фактично сама вирісла з низів теплопостачальних мереж. Близнюк. Такий був міністр. Мені дуже сподобалось, колись ми пропонували йому, ну, якби зробити декілька проєктів на місто наше. Три проєкти було: відрізу від теплопостачання і повну термомодернізації будинків. Там будинки були до цього спроможні. Чую я про таке. От. Але він тоді приїхав і дуже слушну думку сказав. Сказав: знаєте що, мені оці три будинки, отак от просто розкидані по місту, мене це не цікавить. Якщо ви візьмете купку будинків, які опалюються від конкретної цієї котельні, після термомодернізації відріжете ці будинки від котельні і покажете, що ви оцю котельню стару знищили, але вони самі себе отаплюють, і це нормально, от тоді я вам допоможу. Тоді я 50 на 50 готовий з вами фінансувати. Ну, місцевий бюджет, люди, і тоді, як міністр, він говорив про це. Але, на жаль, таких, ну, як би сказати, міністрів, які з низів піднялися і які дійсно розуміються на всіх мережах, ну, нас не вистачає. А скажіть, будь ласка, ну, це трошки не по темі, але цікаво, а технології ж йдуть вперед? Це можливо, що будинок відрізається від котельні, так, стає самостійним і сам себе опалює там чи з підвалу, так, чи з даху? Так, а це може бути чи... дахова котельня, дахова, наприклад, чи якась котельня, міні-котельня, яка буде стояти поряд з цим будинком, чому ні? Принаймні, будинок, в якому я живу, до нього від тої котельні було 7 кілометрів труби. Ух ти. Ви розумієте, скільки було цих... А вам вже за це треба заплатити. Безумовно. Тому ми перемкнулися, тобто нам побудували цю індивідуальну котельню. В принципі, за той момент, скільки ми чекали цієї котельні, такі котельні побудували на вулиці Пушкіна, там, де ІЧМ опалюванням займався у цих будинків п'ятиповерхових, але потім ІЧМ як структура, ну, неспроможний був вже ані опалювати себе, ані сусідні будинки, туди встановили. Таку міні-котельню встановили на проспекті Праці, там, де є такі гуртожитки сімейного типу. Вони теж там три будинки опалюють, от саме ця котельня. І так встановили і у нас. В принципі, ми є таким прикладом, який міг би, ну, якби показати, що це можливо. От міні-котельня, вона саме для цього будинку пристосована. Так це ОСББ зробило? Ні. Це зробило не ОСББ. На жаль. Кооператив чи, на жаль, чи, ОСББ чи, там немає. Ні, просто це новобудовано. Дивіться, на вулиці Пушкіна там просто п'ятиповерхівки, які були змушені звернутися до міста з цим проблемою, тому що їх опалювала ІЧМ. Так само на проспекті Праці, і так само наш будинок був останній в теплопостачанні і 7 кілометрів. Життя змусило. Так, да, життя змусило. Так. Слухайте, я думав, що ми будемо говорити про те, що от лічильники – це так прогресивно, треба їх встановлювати. А тут виявляється, по-перше, що законодавство трошки аж ніяк не стимулює встановлення індивідуальних лічильників, зокрема на воду, ну і на тепло в тому числі. А по-друге, виявляється, що треба дивитись взагалі
ширше і глубже, і вище. І говорити про те, що в сучасній застарілій міській інфраструктурі щодо постачання, ну, давайте там, теплоресурсу, да, набагато вигідніше виявляється, можливо, навіть власним рахунком, перейти на самостійне і тоді відмовитись взагалі від послуг, які, власне, і не потрібні. Да? І от тоді вже постачальники будуть битись. Так, тоді вже буде якийсь ринок, а на сьогоднішній день це монополія. Що тоді, слухайте, у мене розрив шаблону. Що тоді сьогодні вирішують лічильники для споживача? Тільки економію. Для споживача це метод бачити, скільки ти витрачаєш, і контролювати, скільки ти сплачуєш. Оскільки в тебе нема лічильнику, тебе навішують всі оці потері, які є по мережі, тобі навісять от в той тариф, який без лічильника. Ну, бачите, навіть я ще раз повторю про воду, 3 куби чи 9,98, ну, це дуже велика різниця. Я дуже вдячна Верховній Раді, коли вони почули нас, ОСББістів, ЖБК, коли ми піднялися, і той закон, який передбачив, що газопостачальна організація має встановити або спочатку поквартирні прилади обліку, і тільки після цього вона буде мати право, а вже в неї немає цього сенсу встановлювати загальнобудинкові лічильники. За це я дуже вдячна, тому що теж, ну, але ж там, дивіться, там переглянули трошки норму. І на сьогоднішній день іноді по лічильнику по квартирному виходить трошки більше, ніж норма, яка закріплена. Дивіться, 5,39, якщо немає гарячого водопостачання на людину, рахується без лічильника. А от я сьогодні питала людей, у кого стоять лічильники, і вони сказали, що десь 6-7 на людину виходить. Тобто іноді теж. Ну, очевидно, вже більше споживають просто. Ну, можливо. В принципі, якщо б вони економили, то вони б не переходили цю норму. Безумовно. Я взагалі вважаю, що лічильники, ну, в всьому прогресивному світі лічильники є. Безумовно. Можливо, законодавство такого немає. І тоді людина точно знає, скільки вона витрачає. Вона може економити. Якщо ми зараз знову підемо в колгосп, знаєте, мені дуже, ну, дуже прикро. Ми тоді в судах добивалися того, щоб, коли створюється ОСББ, не прилітали всі монополісти, як коршуни, не роздирали б цей будинок і не зробили б цей колгосп. До речі, тоді водоканал теж такі речі робив. Ви знаєте, тільки створювали ОСББ, приходив водоканал, казав, що там десь є якісь там заборгованості у когось, відмикав повністю від водопостачання великий будинок, встановлював колонку в дворі, і бабуся Дуся, якась там 16-го поверху, яка постійно сплачувала, вона з відерцем йшла до тієї колонки. На сьогоднішній день така ситуація неможлива, але цей колгосп, який передбачається, він, по-перше, призведе до того, що люди будуть менше платити, бо вони не захочуть сплатити за сусіда, і, по-друге, вони економити тоді не будуть. Ну, тобто, а коли це передбачається? Воно фактично вже передбачено, тільки просто наш водоканал це не реалізує. От як? Я їм дуже за це вдячна. Я їм дуже за це вдячна. У водоканалу сьогодні свої проблеми. І я їм за це дуже вдячна. Ну, тут ще. Тому що мені в колгосп дуже не хочеться. Так, ну давайте. Значить, електричні лічильники, на них можна встановлювати, економити. Ну, зараз можна встановити денний, двофазний лічильник, так, економити. Двоконтурний. Лічильники заводу, виходить, на сьогоднішній день, ні-ні-ні, на сьогоднішній день, доки ще не, допоки, доки не схаменувся водоканал. Да, допоки водоканал не почав встановлювати насильно оці загальнобудинкові лічильники, на сьогодні ще поки що вигідно. Слухайте, а якщо почнуть, то почнеться ж спротив. Так, да, почнеться спротив. Безумовно, почнеться спротив. І я думаю, що цей спротив ми знову-таки підтримаємо і будемо звертатися і до президента, і до Верховної Ради, бо цей колгосп повинен взагалі не потрібен. А це у нас поки що спокійна ситуація? Чи вже десь? Ні, ну, ви знаєте, не повсюди водоканал хоче за свій кошт встановлювати, а потім 5 років чекати, поки їм це відшкодують. Ну, якби я був, дивився вперед, як директор водоканалу, я б, мабуть, за такий шанс ухопився. Ну, хоча, да, тут хто знає, ситуація не, хто буде директором водоканалу через 5 років. Так, це з електрикою, з водою.
З газом на сьогоднішній день. Ще раз кажу, вдячна, що вони почули нас. Угу. І цей закон передбачає встановлення індивідуальних. Дуже всі чекали на ці індивідуальні лічильники, і на сьогоднішній день у них є план встановлення індивідуальних лічильників на поквартирних. Це дуже приємна річ. Ну, чесно кажучи, що я дотична до цього, я дуже цим пишаюся. Ну, дякуємо вам за безумовно. Ну, не тільки мені, це всім вдяка, подяка велика, але я дуже рада, що вони дослухалися, бо з газопостачальною організацією взагалі було дуже важко. Оце коли ми фактично фізично не пускали їх, фізично ухоплювали ці машини, які приїздили, фізично не пускали до будинку, ну це було дуже важко. На сьогоднішній день порозуміння вже є. Так, але говорити, що це безкоштовні лічильники, тобто... Вони безкоштовні, видно, вони для споживача, ну єдине, що але вони входять... Але ж кажете, що в тариф закладають. Тариф, да. Безумовно, ну безумовно, всі безкоштовні, воно закладені в тарифі. І хай би хто що казав, все одно це закладено в тарифі, це первоначальна установка. Але формально мають прийти і поставити тобі лічильник. Ну дивіться, да, так само зробили, ну, тобто електропостачання і газопостачання. Вони встановлюють поквартирні лічильники. Так, і залишається у нас електрика, газ, вода. А, так, про всі лічильники ми поговорили. Чи є тепло. Ну, тепло. А, тепло. Да. Тепло у нас проблема з оцим розведенням. Ну, дивіться, я сьогодні теж поговорила з людьми, хто там торкався цього питання, як би встановити на квартиру такий лічильник. Мені сказали, що це коштує десь близько $1000. От такий лічильник, ну, який передбачає оці контури, там зайшла вода, вийшла вода. І, очевидно, ж з регуляцією температури. Да, але ж, оскільки тепломережа це не враховує, то в цьому немає ніякого сенсу. Ну, от, виходить, да. У мене включили тепло, я живу на другому поверсі, стоїть будинковий лічильник, на тепло поставили кілька років тому. Ну, начебто, я, чесно кажучи, за рахунками не стежу, ну, скільки прийшло, скільки заплатив. Ну, кажуть, що менше стали платити, дай Боже. Але у мене в квартирі жарко. Занадто жарко, тому що другий поверх, а на дворі ще й тепло. А я кажу, ну, давайте прикрутимо там цей вентиль в підвалі. Я кажу, ні, тоді не вистачить до 14-го поверху, бо їм буде холодно. І тому вони там мерзнуть, а платимо з будинковим лічильником. Безумовно. Ну, от тут якраз проблема у цих контурів, тому що якщо на подачі там, ну, менше ніж 45 градусів, то на обраці це вже буде 20. А якщо буде такий великий розрив, то ті, хто на обраці сидять, ну так було в нашому будинку, чому ми домагалися того, щоб все ж таки встановили для нас індивідуально цю котельню маленьку, тому що ті, хто сиділи на обраці, вони взагалі, ну взимку, у них якби сніг лежав внутрі квартири, тобто фактично замерзало так вікно, що там лежав сніг. А ви поставили на даху свою? Ні, це в нас неможливо було на даху поставити. Це встановлено біля будинку котельня. Тобто індивідуальні лічильники за тепло, по-перше, вони дорогі. І по-друге, вони недоцільні. Немає сенсу. Так. Виходить так. Ну, єдине, що доцільно все ж таки встановлювати на сьогоднішній день індивідуальне опалення. Да, зрозуміло, що це, ну, якби великий вклад одразу. Ну, треба там затратно, десь, да, затратно. Але потім, ну, як от казав мій сусід, він каже, що він цим регулюванням він добивається дуже великої економії. А ваша сусіда газове опалення чи електричне? Так, газове. Газове, да? Газове. Ну, чи чесно кажучи, я здивований, що індивідуальне газове опалення отак дає такий ефект. Да, бо ви ж тоді, ну, розумієте, ви собі там в ніч собі включили, на день ви вимкнули, поки така температура підтримується, тим більш навкруги сусіди, які теж з опаленням, і точно ваша квартира не змерзне. Я чому здивований? Я не здивований, що тариф зменшується, ну, кількість споживання зменшується, і за загальний бюджет, ну, це реально встановити, я не знаю, за скільки років воно відіб'ється, ну, рано чи пізно відіб'ється, звісно, але, ну, це... Ну, як сказати, 20 тисяч, да, коштує, наприклад, встановлення індивідуального опалення. Якщо ми побачимо зараз наші платіжки, ну, така трикімнатна квартира, як у мене, і в нього така квартира, да, то в мене приходить і
подекуди і 1500, і 1600, ну, то це не дуже велика, ну, кількість років треба прожити. Треба рахувати, да, треба рахувати, можливо, за дві зими воно й окупиться. А потім вже буде прибуток. Повірка лічильників. Кажуть, от на цьому спекулюють і будують, і взагалі додають головного болю споживачам, постачальники трохи, да, просто... Але ж все одно повірка лічильників має відбуватися. Ну, закон є про метрологію, який передбачає повірку лічильників. Єдине, що від фірми-виробника, від якості оцього лічильника варіюється термін повірки, або 2 роки, на 2 роки, десь через 2 роки, або 5 років. Ну, врешті-решт, це механізм. Нехай навіть електронний, високоточний, але механізм може збиватися. Але ж ми з вами розуміємо, зрозуміло, що труби при цьому ми не міняємо. Він може точно так же засорюватись там і так далі. Там, ну, тобто він може якось схибити. Єдиний момент, є такий момент, саме з теплолічильниками такі моменти бувають. Віддаєш його на повірку, а після того він у тебе як ошалілий рахує. От про це, да, дійсно, жаліються дуже багато ОСББ і ЖБК. Після повірки він почав якось ошаліло рахувати. А у нас є якісь контрметоди? От, ну, от є у нас управління метрології сертифікації, до до них можливо звернутись. Ну так. Вони ж мають право. До них і звертаються. До них і звертаються, так. Да. Ну, і офіційно є у нас виявлені факти. Ми з вами почали говорити про те, що там споживачі відкручують, да? А коли постачальники накручують? Ну, постачальники, знаєте, принаймні в нашому будинку так було. Тому що ми встановили лічильник вже давно, і оскільки ми останні в теплопостачанні, дивіться, як було, інженер тепломережі потім визнав свою провину в цьому, але нічого вже не зробили, ну там трошки перерахували, там, ну, якісь там кошти для кожної квартири, але дивіться, є технічні умови для встановлення лічильника. Так. Тобто, перш ніж поставити цей лічильник, ми звертаємось до тепломережі і просимо видати технічні умови, який саме лічильник нам потрібен. Так, так. Вони видають технічні умови. Ну, як у нас було це, да? Видали технічні умови, що це через... Це будинковий лічильник. Да, будинковий. Що через там таку-то трубу буде там в годину, там стільки-то води, там і так далі, і так далі. Є таке поняття, як шайби і так далі, знаєте, да? Тобто звуження оцієї труби, січення за рахунок там якоїсь там штуковини. От вони нам видають технічні умови. Ми встановлюємо лічильник відповідно до цих технічних умов, який передбачає, що через нього стільки-то кубометрів води буде на годину пролітати. Він признався тоді, коли вже опалювальний сезон закінчився. Ми не зрозуміли, чому він так рахує, чому цей лічильник з ума зійшов. А ви його катували? А він потім сказав, що вони розбили оцю шайбу, і через лічильник проскочувало в 4 рази більше води, ніж він у змозі порахувати. І він казав тоді, або тепло, або лічильник. І от то, що ви кажете, стосовно тих, хто сидить на обраці, от через цих людей ми переплачували тоді за те, що фактично порушились технічні умови, і лічильник працював неправильно. Ну, ви вирішили це питання? Ну, ми вирішили тим, що у нас тепер індивідуальна котельня. А, ну, власне, так. Да. А так би... А так би ця проблема не була вирішена. Вона дуже, до речі, вона 3 роки не вирішувалась взагалі, ця проблема. Бо ми тоді не платили по лічильнику, бо він не працював як положено. І щоб поскаржитись, кому в такій ситуації поскаржитись? Самим постачальникам, ну, на самих же постачальників виходить? Ні, ну тут виходить так. Або вирішуєте проблему з сусідами, які будуть мерзнути на обраці, і сплачуєте за фактом лічильника, або тоді вже терпіть і платіть, якби будь-то на кшталт того, що лічильника у вас нема. А повернути оцю шайбу чи прокладку, чи що там було на місце? Тоді ж ті будуть мерзнути. Якщо повернути і буде менше проходити води, то вода буде, як би сказати, скоріше охолоджуватись, і на обраці вони будуть мерзнути.
Хоча самі ж вони і рекомендували цей лічильник. У нас до моменту, як встановили цей індивідуальний теплопункт для нас, у нас вище, ніж 45 градусів, ніколи на подачі не було. Є журнал? Немає. Ніколи вище, ніж 45 градусів. По факту, якби цей лічильник був французького виробництва, він би взагалі нам не рахував опалення. Такі дива у нас відбуваються. Ну, ви то своє питання вирішили. Молодці, от просто. Але це 8 років. Це поодинокий випадок це для міста. Це 8 років, і це от я вам казала, що як був, от на протязі моїх 3 каденцій таких випадків було 3. Генерала Пушкіна, проспект Труда і от наш. А будинок. Всі інші, в тому числі, можливо, і мій будинок, сидить ось на таких лічильниках. Ну, це треба знати. Ви ж кажете, що вам дуже жарко. Значить, ви десь близько до теплопостачання. Ну, да. У нас в підвалі, я на другому поверсі. Ну, от бачите, тобто ви фактично ну, біля цього теплопостачального... Цього... Ну, хоч тепло, не знаю. Ну, можливо, я тепер треба буде подивитися, скільки ж ми платили. Бо я якось, ну, прийшла платіжка. Ну, подивіться, бо зараз виходить так. Якщо подивитися, яка у вас там... Ну, можливо, ви дійсно переплачуєте, може вам... Дійсно окупиться оцей за 1000 євро чи доларів. Хто його знає? Лічильник. Треба сидіти поквартирний. Слухайте, щоб це просто от взяти, потрібно платіжки за якийсь період, за кілька років, можливо, да? І просто посидіти і порахувати. Ну, і, принаймні, і хоча б за опалювальний на сезон, хоча б за один, подивіться. Це такий, ну, якщо це відповідальний підход, а не отак, просто хочу собі лічильник. І якщо подивитись все ж таки ваші показники лічильника, у вас же точно є якась людина, яка веде журнал і здає показники. Показники в теплопостачальну організацію. Треба буде зайнятися. Угу. Бо я якось до цієї вашої історії я над цим навіть не задумався. Ну, це цікаві речі. Якщо ви останні в теплопостачанні, якщо у вас дуже тепло, то це. А скажіть, будь ласка. Ми почали говорити про повірку лічильників, а перед тим, як, власне, поставити лічильник, ну, тут давайте поговоримо окремо про індивідуальний, окремо про будинковий. Якщо поставити індивідуальний лічильник, ну, це ж треба узгоджувати з постачальною організацією. Ну, вам мають його ввести в експлуатацію, прийти комісія, яка введе його в експлуатацію. Фактично, ні, а вона прийде, скаже, а ми, це не такий лічильник, це неправильний, ми таке не обслуговуємо. Може таке бути, я ж вам казала, що у нас були такі прецеденти, коли люди оці французькі лічильники хотіли встановити, а їм казали, ні-ні-ні, тільки січ. Який там. А це якось законодавством передбачено? Чи це постачальник в залежності від своїх технічних умов каже, оцей можна, цей не можна? Ну, на сьогоднішній день теплопостачальні організації є монополістами. І тому вони диктують умови. Тобто приходить їх комісія і каже, цей лічильник не рахує так, як потрібно у нас в Україні. Він передбачений для чистої води Франції, тому вибачте. Ну, якось так. А виходить, наші монополісти можуть робити все, що хочуть, можуть робити. Так, бо вони монополісти. І ми говоримо про те, що немає монополії. Є монополія, в нас нема в нас можливості обирати собі постачальника таких услуг. Тільки відрізатись протягом скількох 8 років, да? І ставити собі підвал або на дах. Так, котельні, це дуже, до речі, мені навіть здається, що це можливо і за допомогою, наприклад, міста, за допомогою депутатів, можливо, можна було б вирішувати таким чином, щоб, наприклад, на під'їзд встановлювали, якщо є така проблема, якщо от дуже холодно людям, якщо вони не отримують. І взагалі наші оці тепломережі і оці пункти теплові, вони ж дуже застарілі. І там старі котли. Якщо ми говоримо про те, що треба їх модернізувати, але ж тоді треба і всі труби оці міняти. Да. Ну, як от, знаєте, як зробили на житловому масиві Тополя, після того, як будинок пішов під землю, оці всі труби, вони витягнули назовні. Але ж там десь оця обмотка є, десь її нема. І ми сплачуємо за всі оці втрати, які є на шляху до нашої оселі. Мені здається, що доцільно було б якраз от так робити, як індивідуальні якісь для будинків. Нема у нас такої міської програми поки що. Ну ні, це дуже дорого. Це дуже дорого.
У нас 5 тисяч чи 15 тисяч будинків по місту, я вже... Будинків багатоквартирних? Да. 6,5 тисяч. 6,5. Да, 6,5 тисяч. Якщо ми говоримо про ОСББ, ЖБК, організовані будинки, то це близько 1600. Ні місцевий, ні підтримка державного бюджету не мені здається, не що можна було б звернутися, знову ж таки, якби отак от по-розумному до цього підходити, можна було б звернутися до міністерства і сказати, якщо ми відключимо, наприклад, там житловий масив оцей і зробимо термомодернізацію цього житлового масиву, але до цього мають бути готові самі люди. Якщо ж, якби в нас була така ОСББізація на належному рівні, наприклад, ви знаєте, у нас на одному житловому масиві в нашому Дніпрі, на Фрунзенському, лише два під'їзди не ОСББ. Оце круто. Ну, це житловий масив, який міг би фактично стати ініціатором термомодернізації всього, бо вони вже хазяйва. От. А в інших випадках, якщо не створено ОСББ, для будь-яких отаких змін потрібна згода абсолютно всіх співвласників. Це фактично неможливо. За цивільним кодексом, якщо будинок не організований, то щоб щось зробити в цьому будинку, треба згода абсолютно всіх співвласників, 100%. Ну, давайте візьмемо Фрунзенський. Якщо там це можливо, то ну, що? Тільки два під'їзди ще. Да, ну, два під'їзди. Фрунзенський мінус два під'їзди. Візьмемо. Реально там втілити оцю програму не індивідуально, як будинкового опалення, да? Я думаю, що було автономного було опалення. Було б, мені здається, так, тому що я бачу, що саме їх будинки більш за все приймають участь у міській програмі підтримки ОСББ. І вони отримують цю підтримку. Тобто там вже такі свідомі люди, які вже до чогось вже дійшли, такого, що вони хочуть термомодернізувати свої будинки. І очевидно, що за цим же ж майбутнє. Так. То, ну нікуди ми цього не ділимося, що тому що майбутнє. Оці наші мережі, вони вже жахливі, вони будуть ще жахливішими. Так. І ніхто їх міняти не буде, тому що це теж величезні кошти. Так. А навіщо їх міняти, якщо є от такі автономні проекти, ну, сучасні, набагато ефективніші і так далі. Принаймні, вони вже, я так бачу, що вони готові до цього. Це дуже класно, тому що, знаєте, житловий масив, який достатньо окремий такий, да, він такий свідомий. Класно. Так, підсумовувати час. Отже, що у нас є? Які лічильники ми ставимо? Ми, ну, електричні лічильники є у всіх. Тут нічого нового ми... Ну, можна двоконтурні поставити, це теж... Можна двоконтурні, да, це теж класно. Да, да. Лічильники по воді поки що ще мають сенс. Так, є. Доки водоканал не взявся за якісь, не знаю, репресивні заходи. Ну, це не водоканал, це він тоді має просто виконувати закон. Ну, так. Да. Ну, якщо немає коштів на виконання закону, то що? Ну, от, ну так. Ну, а з'являться, то тоді пані Анжеліка збере своїх, будемо якось щось. Ну, але поки що лічильник на воду сенс має, так, безумовно. Так. Лічильник на тепло? Теж поки сенс має, поки якщо ви регулюєте теплопостачання. Да. Якщо у вас є гроші, його поставити. Ну, знаєте, до речі, от з теплопостачанням і звертаються до депутатів. Депутати дуже часто допомагають встановити цей лічильник на тепло. Ну, у всякому разі, будинковий, ну, правда, після цієї вашої історії, я... Треба подивитися треба дуже внимательно, да, перевірити для, всі ці будинкові лічильники. Тих будинків, які стоять біля на Самарському районі біля теплопостачання у цієї ГРЕС, там невигідно, бо там дуже так опалення йде, що фактично, знаєте, чим люди там займаються? Ну, вообще, вони роблять дірочки в своїх батареях, і таким чином вони отримують собі гарячу воду. Навіть якщо там є конгломерат, який після цього він хімічний, і після цього вони можуть, вибачте, мати якісь проблеми зі шкірою, але це вони роблять. І це вже роблять багато років. Рахуючи, що це тепло, ця гаряча вода, це по суті, ну, такі відходи від діяльності. Ну, там ще одна історія. Це ще одна окрема історія про те, що зараз розпочинається з тепло навколо Придніпровської ТЕЦ. Ну, про це потім. Да. Тепло, вода, газ, електрика. Все ж таки мають сенс лічильники, але, мають сенс. Але рахуючи оці наші зміни в законодавстві, рахуючи, що а раптом у водоканала з'являться кошти, і він почне... А раптом держава дасть це кошти. А раптом теж можливо, тому що їм-то це вигідно. Так. Їм-то це вигідно, тому що ну, чим споживач більше платить, тим більше отримує хтось. От, але
очевидно, перспектива все ж таки за автономним опаленням, якщо ми говоримо про опалення. Так. От опалення це точно. І опалення, і гаряча вода. І гаряча вода. Тому що на сьогоднішній день в всьому Дніпрі фактично гарячої води немає. Вже 15 років чи 20. Ну, стоять бойлери і... Ну, я маю на увазі централізоване гаряче водопостачання. Централізоване гаряче постачання немає вже... Ну, 15 років точно. Так, да, десь так. Дякую вам, пані Анжеліко. Дякую. От ви, да, свіжий погляд принесли на цю проблему. З депутатами треба працювати, очевидно, так? Да? Так. Ми і працюємо. Ну, потім розкажете, як це у вас. Якщо будуть якісь позитивні зрушення. Ну, хотілося, було б дуже приємно про це почути. Депутати Верховної Ради. Да, ну, про те, що йдеться. Ну, вони зараз то за аеропорт обіцяють битись, але щось не чутно. Скільки у них проблем? Да. От не те, що у нас з вами. Дякую, пані Анжеліко. Дякую вам, навзаєм. Дякую вам, шановні, що були з нами. От така, я для себе багато відкрив нового, чесно кажучи, деяких речей я взагалі, хоча начебто готувався, але от прийшов професіонал і зніс башню. Дякую. Але такі наші реалії. Дякую вам. Да, на все добре, побачимось. На все добре. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу від Іван. Стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу від Іван – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте від Івана.